Сьогодні понеділок, 7 листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс-ТВ» і онлайн-виданні «Квєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Протягом доби під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Галицинівської та Широківської громад. Пошкоджено житлові будинки та промислові об'єкти. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 356 цивільних, ще 58 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Навколо будівлі Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса надзвичайники демонтували аварійні частини постраждалої внаслідок обстрілу споруди. Через влучання ворожої ракети є небезпека руйнування фасаду та даху школи. Як проходять роботи, бачили кореспонденти телеканалу «Март». Миколаївські комунальні служби спільно з надзвичайниками проводять роботи з демонтажу небезпечних частин будівлі ліцею імені Миколи Аркаса. У ніч на 1 листопада російські окупанти підступно обстріляли освітній заклад ракетами С-300. Внаслідок ворожого удару значно постраждала парадна стіна ліцею. Виникла загроза подальшого руйнування окремих конструкцій споруди. Зруйнована фасадна частина цього здання, існує загроза руйнування однієї з бокових стінок і подальше руйнування даху будівлі в зв'язку з руйнуванням цієї стіни. Зараз підприємством «Житлопромбуд номер 8» виконуються першочергові аварійні роботи з укріплення конструкції першого та другого поверху. Щоб врятувати будівлю зі 130-літньою історією від руйнування, управління капітального будівництва розробило план демонтажу хитких частин споруди з найменшими ризиками для даху. Був виїзд комісії, було обстеження, складено акт візуального огляду, у якому було рекомендовано зробити ось ці підпорки, щоб врятувати цю будівлю. Ризики зараз обвалу ось цієї стіни, тому робляться ось ці підпорки. Це рекомендації, які надала комісія. Зараз зроблять оці підпорки, щоб якщо ця стіна обрушиться, вистояв дах школи. До робіт залучились десяток працівників та 4 одиниці спецтехніки. Робітники обережно заводять підпори на обидва поверхи пошкодженої будівлі та облаштовують їх. Хоч ймовірні ризики завчасно прораховані, фахівці визнають, небезпека під час таких робіт є завжди. В будь-яку секунду. Зараз будемо заводити, може статися руйнування цієї стінки. Тобто виконуються всі заходи з безпеки. Ну, спланували, УКС розчитував цю ситуацію. Це оптимальний варіант, який пропонується на сьогодні для збереження даху будівлі. Після встановлення укріплюючих підпор робітники почали демонтувати бічну аварійну стіну. Нині роботи з демонтажу успішно завершено. Працівники державного воєнізованого аварійно-рятувального загону розбирають дрібні звисаючі частини, аби повністю убезпечити споруду і територію школи. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин. На лінії фронту. Ситуація в регіоні залишається досить складною, однак повністю контрольованою Збройними силами України. Про піхотинців, які тримають оборону на Миколаївському напрямку, розкажуть журналісти телеканалу «Ніс-ТВ». Наша знімальна група вирушає з Миколаєва на північ області. Села, що розташовані на лінії розмежування, майже стерті з лиця землі. Саме там точаться запеклі бої. Ворог окупував частину регіону та укріпився. Завдання українських захисників – не допустити наступ. Валентин – командир взводу однієї із механізованих бригад. Його хлопці ось вже 7 місяців тримають позиції. Ніхто просто не сидить, завжди є робота. Звичайно, хлопці працюють, спостерігають постійно, виявляють противника, наносять йому максимальне ураження. На нулі від початку повномасштабної війни і технік. За плечима – досвід служби у військово-морських силах, потім звільнення. Цьогоріч від 2 березня знову у війську. Враження тяжко, але добре, коли побратими підтримують. Взагалі підтримуємо друг друга як морально, так і стараємося фізично. Мені дає сили, щоб боронити наші рубежі, це те, щоб, дай Бог, мати дітей і щоб діти мої цього не бачили.
Разом із побратимами технік несе бойове чергування на спостережному пості. Наше завдання – це тримати позиції, не дати пробитися ворогу, не дати пройти ДРГ. Ну і, звичайно, буває дуже багато обстрілів, тримаємося під обстріли, спостерігаємо, по рації передаємо все, що ми в секторі зоні огляду спостерігаємо, про якісь зміни в візуальному стані. Вік військовослужбовців у бригаді різний. Утім, за словами техніка, це аж ніяк не впливає на несення служби. Просто у нас одна місія – не дати ворогу пройти. І там я не рахую, що возраст людини має якусь розмежність в розмовах чи в підтримці побратима. Неважливо возраст, чи тобі 50 років, чи тобі 23. Головне – підтримати один одного. Це саме головне. Про підтримку побратимів та свою мотивацію розповідає Олександр. Він – боєць із досвідом. Брав участь у звільненні Слов'янська. Ну, а як тут? Ну, другого варіанту та й немає. Ну, виходу не було. Це ж або орки нас знищать, або ми виживемо. Це все, це без варіантів. Та бігом оце все, щоб вигнати оце все орду цю грьобану, бо вже воно достало і з перемогою додому. Щоб був мир. Зараз Олександр – командир гармати. В залежності від обстановки на фронті, виїжджає з бойовим розрахунком на завдання. Нам надають координати, куди ми працюємо, як, і ми його передаємо, і відпрацьовуємо машиною і стріляємо. Два С3 акація. Машина доволі непогана, 152-й калібр. Старенька, правда, але свої функції виконує. В цілому настрій у захисників, що тримають оборону на Миколаївському напрямку, бойовий. В перемогу вірю, знаю, що вона буде обов'язково. Кажу, не один раз казав і ще раз буду казати, тому що ми українці, сильний духом народ, дуже потужна нація в нас будується. Звичайно, ця перемога буде нам даватися, вдається дуже важкою ціною, але вона обов'язково буде і все в нас буде добре. За повідомленням обласної військової адміністрації, ситуація на Миколаївщині залишається на лінії фронту досить складною, проте повністю контрольованою Збройними силами України. Російські окупанти, як і раніше, продовжують обстрілювати населені пункти вздовж лінії розмежування, наносячи удари саме по цивільній інфраструктурі, по будинкам та помешканням мирного населення Миколаївщини. Слід зазначити, що незважаючи на те, що ворог намагається закріпитися і утриматися на займаних рубежах, Збройні сили України продовжують робити все для того, щоб до кінця вже звільнити нашу область та нарешті очистити південь України від російських неонацистів. Наталія Грудова, Олександр Клоокол, Ніс ТВ, для Є Новин. А далі про тих, хто завжди дбає і надає допомогу. Цієї неділі, 6 листопада, в Україні відзначали День соціального працівника. У Миколаєві з нагоди свята теж влаштували урочистості. Як повномасштабна війна вплинула на представників цієї благородної професії та чому, попри все, вони обожнюють свою роботу, розкаже наша Наталя Засядько. Свято тих, хто завжди піклується та надає допомогу нужденним. Щороку у першу неділю листопада в Україні відзначають День соціального працівника. Відносна близькість до лінії фронту, систематичні обстріли з боку росіян та постійні повітряні тривоги не завадили влаштувати свято і в Миколаєві. Працівників соціальної сфери зібрали в безпечному місці, аби подякувати за роботу і хоча б на кілька годин відволікти від сучасних реалій. Перших днів війни всі працівники соціальної сфери працюють на своєму трудовому фронті по наданню соціальних послуг, по наданню догляду за людьми поважного віку, по видачі гуманітарної допомоги, по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Я хочу поздоровити і подякувати всім, хто працює на соціальній ниві. Я хочу поздоровити і подякувати громадським організаціям, їх досить в місті багато, які надають допомогу і нам, і населенню міста. Я хочу поздоровити і подякувати благодійникам, які теж працюють разом з нами. Я хочу поздоровити і подякувати міській раді за те, що вона надає допомогу в вирішенні всіх цих проблемних питань.
До лютого 2022 року у Миколаєві налічували 600 соціальних працівників. Після повномасштабного вторгнення у прифронтовому місті залишилося 2/3 спеціалістів. Нині усі вони без вихідних допомагають літнім та одиноким людям, багатодітним родинам, жінкам з дітьми та усім, хто через велику війну опинився в скрутних життєвих обставинах. Пані Світлана розповідає, у соціальній сфері працює відносно нещодавно, однак вже встигла полюбити те, що робить. Для кожного з нас, для кожного соціального працівника, першочергове, це співпереживання. Те, що ми вкладаємо в свою душу, серце, те, що ми вкладаємо в свою доброту, допомогу всебічно, це окрилює нас. Ми намагаємося якнайбільше надати уваги, надати підтримки для наших громадян, які зараз опинилися у дуже складній ситуації. Деякі громадяни залишились без домівок, деякі громадяни наполовину залишились без будь-якої сторонньої допомоги, так як їхні родичі, діти, друзі, сусіди виїхали. Вони залишились наодинці з війною. Тому допомога, яку ми зараз надаємо, для них дуже важлива. На урочистості завітала і одна з найвпливовіших жінок Миколаєва – Таміла Бугаєнко. Саме вона була ідейною засновницею Департаменту праці та соціального захисту населення при міськраді. Згадує, організувати роботу було непросто, однак воно того варте. Я в свій час була впевнена в тому, що ми вірно поступаємо, створюючи такий департамент для того, щоб захищати людей, для того, щоб допомагати одиноким, безпритульним і так далі, і так далі. І сьогодні це дійсно виправдано. Під час війни, мабуть, ще більше потребують люди нашої саме допомоги, нашої уваги. З нагоди свята соціальних працівників нагородили почесними грамотами від мера Миколаєва Олександра Сінкевича. Зі сцени міський голова побажав міцного здоров'я, витримки та віри в нашу перемогу. Хочу вам за це подякувати. Ви всі великі молодці. Впевнений, що війна скоро закінчиться нашою перемогою і ми повернемося до мирного життя. Завжди кажу, що важко працювати з металом, з каменем, але найважче працювати з людьми. Бо люди не завжди розуміють і майже ніколи не дякують за вашу роботу, а постійно щось потребують. Тому я ще раз хочу від всіх миколаївців подякувати вам. Після нагородження на присутніх чекав приємний сюрприз – яскрава вистава «Труфальдіно» або «Слуга двох панів» від акторів Миколаївського національного академічного українського театру, драми та музичної комедії. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для «Є новин». Цими вихідними у Миколаїв завітала творча команда культурного десанту. Упродовж 3 днів колектив художників на чолі з артистом Колею Сіргою розмалювали стіни міста патріотичними постерами та муралами. Які малюнки вийшли в результаті та що хотіли донести пензлями та фарбами миколаївцям, дізнавалися кореспонденти телеканалу «Март». Дружба Миколаєва та Маріуполя, кіт, який уособлює Віталія Кіма, мурал пам'яті загиблого хлопчика та інші патріотичні малюнки – так тепер виглядають стіни та паркани будинків у різних куточках нашого міста. Проєкт «Стіни культури» реалізувала творча команда культурного десанту на чолі з артистом Колею Сіргою. Усього за 3 дні митці подарували міським вулицям близько 10 креативних малюнків. «Стіни культури» – це проєкт культурного десанту. Він починався на деокупованих територіях, деокупованих містах Харківщини. Миколаївцям потрібна також підтримка. І ми приїхали з «Синергія Миколаївщини» в фонд, допомогли нам з фарбою, забезпечили нас з фарбою і працюємо. У складі культурного десанту – митці з Рівного, Одеси, Києва і Кам'янця-Подільського. Над новими муралами працювали близько 10 художників. Мисткиня Катерина виконала 2 малюнки. Перший – дівчина з джавеліном, другий – птахи, які, немов рослини, проростають з одного коріння. Символізує наше коріння, яке проростає в нашу землю, і ми стаємо більш стійкими і укріпляємо свою культуру. Навіть те, що ми малюємо, це наше закріплення, ідентифікація. Серед робіт і символічна квіткова композиція на вулиці Маріупольській. Жовтий колір символізує сонце Миколаєва, а сині барви – море Маріуполя. Змінили художники і табличку з назвою вулиці.
Особливою для всієї команди є робота на стінах дитячої спортивної школи. Її присвятили хлопчику, який загинув внаслідок влучання ворожої ракети у Миколаївську багатоповерхівку. Ви побачите хлопчика, який входить в діру в стіні, за якою зі світу руйнації входить в світ сонця і затишних ланів. Один із муральів намалювали на честь очільника області Віталія Кіма. Його зобразили у вигляді кота та втілили пряму копію світлини, яка стала вірусною в інтернеті. А ось це волонтерський автомобіль, який художники також одягнули у різнобарвні кольори культурного десанту. Співорганізатор проєкту «Стіни культури» у Миколаєві, місцевий депутат Раміль Агабеков відзначив, така творча ініціатива об'єднує митців з різних куточків України задля створення патріотичних малюнків у прифронтових містах. Вдячний культурному десанту Миколі Сергію, який є головою цього культурного десанту, за те, що приїхали до Миколаєва. Ми з ним списалися, я побачив, що хлопці та дівчата працюють у Харкові. І пишу, говорю, ми зв'язалися, Роколь, давайте до Миколаєва, до нашого міста-героя улюбленого. Він каже, ну, не будемо продовжувати, ми виїжджаємо там післязавтра. І все, хлопці і дівчата приїхали. Зараз вони дарують такі, знаєте, позитивні емоції нашому місту. Окрім муралів на стінах, культурний десант також провів у Миколаєві акцію «Поверни живим». Її мета – передати книги, які придбали звичайні українці з різних регіонів, і додали до кожної лист з щирими словами для наших воїнів. Військовослужбовець Сергій зізнається, бійці дуже цінують такі знаки уваги. Книжка – це дорога річ, і люди передають військовослужбовцям і лишають красиві, приємні автографи, що надихає наших військовослужбовців. Виконувати якісну бойову роботу, бити ворога. Вже зараз миколаївці можуть оцінити роботу художників та насолодитися новим виглядом стін в окремих куточках прифронтового міста. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для «Є новин». Автівки на фронт. Волонтери платформи «Мрій дій» передали 3 позашляховики на потреби Збройних сил України. Звідки привезли необхідний для боротьби з окупантами транспорт і як збирали гроші – дивіться в наступному репортажі. Знайти, придбати та пригнати в Україну щодня волонтери платформи «Мрій дій» опрацьовують купу контактів, аби знайти потрібні Збройним силам України автівки. Сьогодні на баланс Миколаївської обласної військової адміністрації активісти передали джип та карету швидкої. Конкретно эти машины приехали с Италии, скорая помощь и джип для военных. Мы полностью делаем обслуживание машин, делаем ремонт ходовой, все смотрим, делаем окрас под военных и потом только их передаем, чтобы ребята уже ехали на передовую и все у них было в порядке. Нині знайти потрібну автівку не так вже і легко, розповідають волонтери. Підбір займає від 1 до 3 тижнів. Машини не нові, однак у хорошому стані і цілком підходять для виконання бойових завдань. Спрос на автомобілі постійно росте, нас постійно просять допомоги, постійно потрібно, тому що на сьогоднішній день вони як розходний матеріал, ці автомобілі живуть там неділя-дві, як у кого виходить. Окрім автомобілів, волонтери придбали на передову кілька буржуйок. Кажуть, намагаються закрити якомога більше запитів від військових, аби бійцям було тепло взимку. Є запроси від військових до нас з приводу термобілизни, з приводу взуття, з приводу якихось предметів гігієни особистої та побутової хімії, тому що також хлопці знаходяться в таких умовах, що елементарно навіть якісь вологі серветки, мило, шампунь, зубні пасти та щітки. Дуже багато, великий зараз запрос на медицину для військових – це жарознижуючі препарати, це протипростудні препарати, тобто великий запрос зараз іде. Долучитися до збору коштів на закупівлю необхідних для військових речей і техніки може кожен миколаєвець. Донати приймають на краудфандинговій платформі. Нині гроші збирають на автономне опалення, авто для ЗСУ та лікарень і гуманітарну допомогу для цивільних. Невдовзі волонтери збираються передати ще кілька машин на потреби українських бійців. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для «Є новин». На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини» – єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-виданні «Квєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!